найдетальніше інвесторського суду Дніпропетровської області 15 квітня 2017 року та постановлено Дніпропетровського апеляційного інвесторського суду 15 серпня 2017 року справи номер 24/12/2017 за позовом Макарова Василя Григоровича до товариства з обмеженою акціонерною компанією «Інтермет» про визначення рішення наглядової ради. Прошу слідно повістити, хто з'явився судове засідання. Зі сторони було вчасно та належним чином повідомлений, у судове засідання з'явився позивач. Представник відповідача не з'явився. Дякую. До відома учасника процесу частково змінено статку вагі судді в зв'язку з відпусткою студентця. Статку вагі судді, яке зазначив Баранець, Третьєнка, Воронська. Підгода статку вагі судді? Так. Є. Ласка. Заява про від судді. Провадження касаційного господарського суду у складі Верховного суду на касаційному розгляді знаходиться моя касаційна скарга на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 11.04.2017 та постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 15.08.2017 по справі номер 904/1237/17. Чергове судове засідання призначено на 24.07.2018 9.30 години. Згідно з статтею 2 Закону України про судоустрій та статус суддів, суд, здійснюючи правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий суд та повагу до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією і законами України, а також міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Відповідно до статті 35 Господарського процесуального кодексу України, надалі ГПК України, суддя не може розглядати справу і підлягає відводу, самовідводу, якщо він прямо чи побічно заінтересований в результаті розгляду справи, та є інші обставини, які викликають сумнів у неупередженості або об'єктивності судді. Пункт 3.5. Статтею 38 пунктами 4.5 ГПК України передбачено, що відвід повинен бути мотивованим і заявленим протягом 10 днів з дня отримання учасником справи ухвали про відкриття провадження справи, але не пізніше початку підготовчого засідання або першого судового засідання, якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження. Самовідвід може бути заявлений не пізніше початку підготовчого засідання або першого судового засідання. Якщо справа розглядається в порядку спрощеного позовного провадження, 05.06.2018 року судовим засіданням щодо розгляду справи номер 904/1237/17 мною було подано клопотання про передачу даної справи на розгляд Великої Палати Верховного Суду на підставі пункт 5 статті 302 ГПУ з огляду на те, що суддями Верховного Суду у складі однієї і тієї ж колегії у двох різних справах номер 904/9839/16 та номер 906/594/16 були зроблені різні висновки щодо дати набуття законної сили закону України про акціонерні товариства для акціонерних товариств, які не провели свої статути відповідно до вимог закону України про акціонерні товариства. Колегія суддів касаційного господарського суду у складі Верховного суду, розглянувши вказане моє клопотання про передачу справи номер 904/1237/17 на розгляд Великої Палати Верховного суду, встановила наявність підстав для задоволення зазначеного клопотання та своє обґрунтування щодо передачі даної справи на розгляд Великої Палати Верховного Суду зазначила в своїй ухвалі від 05.06.2018 року. Однак, ухвалою від 20.06.2018 року по справі номер 904/1237/17 Велика Палата Верховного Суду у складі судді-доповідача Рогач, Л.І. суддів, не буду перечислять, перевіривши наявність підстав для передачі на розгляд Великої Палати Верховного Суду, дійшла висновку про
відсутність підстав для передачі справи на її розгляд і повернула справу відповідній колегії для подальшого розгляду. При цьому Велика Палата Верховного Суду у своїй ухвалі від 20.06.2018 року по справі номер 504/1237/17 як причину відмови в прийнятті справи до свого розгляду зазначила наступне. Цитата. Однак в ухвалі Касаційного господарського суду у складі Верховного суду не викладено правову проблему, яку містить ця справа, саме по правозастосуванні відповідних норм матеріального чи процесуального права. Запитання. Відсутні посилання на конкретні справи або їх кількісні показники, які б свідчили про те, що судами було сформульовано різну правову позицію при вирішенні справ з подібними правовідносинами. Та передача цієї справи до Великої Палати Верховного Суду необхідна для забезпечення розвитку права та формування єдиної правозастосовчої практики. Таким чином, вбачається, що причиною відмови Великої Палати Верховного Суду прийнятті справи номер 94/1237/17 до свого розгляду було не сама відсутність підстав як такова, а неналежне обґрунтування головуючим суддею Баранець необхідності передачі справи до Великої Палати Верховного Суду для формування єдиної правозастосовчої практики із посилання на конкретні справи, а саме номер 904/9839/16 та номер 906/594/16, які свідчать про те, що судами було сформульовані різну правову позицію при вирішенні справ з подібними правовідносинами. Це одна і та ж колегія. Ви знаєте, прекрасно. Також наводить на певні роздуми і оперативно обізнаність моїх опонентів по іншій справі номер 908/602/16, що про відмову Великої Палати Верховного Суду у прийнятті справи номер 904/1237/17 до свого розгляду. При умові, що опоненти по справі номер 908/602/16 не є учасниками справи номер 904/1237/17. Я скажу, вони ще з різних судів, з різних городів, з різних судів Дніпропетровської і Запорозької області. Там холдинг компанії «Тримір» і я. Здесь Запорозький сталепрокатний банк, «Енергомаш Інвест» і так далі. Но вони щось дуже оперативне. 12-го опублікували, а вже 16-17-го вони прекрасно все знали. Хоча по інтернету я особо 4, як вони могли знайти. Так от наводить, така інформованість моїх опонентів по справі номер 908/602/16, яка була виконана судом засідання від 17.07.2018 по справі номер 908/602/16, може свідчити лише про наявність неформальних відносин між суддями та моїми опонентами. Я напомню, що у мене навіть юриста не було в судовому засіданні, були ті ж самі, що тут. Таким чином, враховуючи наступні факти, які потрібно розглядати у їх взаємному зв'язку, оскільки стосується одного спору, що вирішується в різних справах, номер 908/602/16, номер 904/9839/16, номер 904/1237/17, а саме, що суддям Верховного суду у складі одної і тієї ж колегії, а саме Баранець, Вронська, Студенець у своїх судових справах було зроблено два різних висновки щодо дати набуття законних сил Закону України про акціонерне товариство для акціонерних товариств, які не перевели свої статути відповідно до вимог Закону України про акціонерне товариство, про що свідчить постанова Верховного суду від 30.01.2018 у справі номер 904/98/39/16 та від 27.02.2018 у справі 906/594/16, що головуючим суддею Баранець О.М. незалежним чином було обґрунтоване моє неналежним чином
Було обґрунтоване моє клопотання перед передачею справи номер 904/1237/17 до Великої Палати Верховного Суду, про що Великою Палатою Верховного Суду було зазначено в своїй ухвалі від 20.06.2018, що подібні цій справі справа номер 908/602/16, в тому числі і суддею Касаційного господарського суду Баранець, приймалися рішення про відмову задоволення моєго подібного клопотання про передачу справи на розгляд Великої Палати Верховного Суду. Можливо зробити висновок про зацікавленість судді Баранець ОМ у непотраплянні даної справи до Великої Палати Верховного Суду, оскільки ним, як на наш погляд, приймалося неправомірне рішення по справі 204/9839/16. Враховуючи вищенаведені факти, які свідчать про упередження судді Касаційного господарського суду Баранець, та керуючи статті 35 ПК України, заявляю відвід судді Баранцю Олександру Миколаївичу. Я не то, що не довіряю судді Баранцю. Я читаю, сказали, що хотіли. Ми вас почули. Для розгляду питання про відвід судді Баранця доходить до нарадчих питань. Оголошується ухвала статтею результативної частини 24.2017 року із такої справи за номером 24/1237/17 Верховної Судської колегії Касаційного господарського суду Баранець Олександр Стратієнко вирішив секретарю сьогодні переглянувши відкриту засідання заяву про відвід судді Баранця у справі за касаційною скаргою Макарова Костянтина Григоровича на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 15 квітня 2017 року та постанови Дніпропетровського апеляційного господарського суду
15.08.2017 року у справі за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет» про зміну дійсних рішення наглядової ради, керуючись статтями 35, 38, 39, 118, 234, 235 Господарського процесуального кодексу України суд ухвалив. Заяву Макарова Костянтина Григоровича про відвід судді Баренця Олександра Макаровича залишити без розгляду. Ухвала набирає законну силу з моногальним місцевим оголошенням та відлягає оскарження. Продовжується судове засідання. Не з'явилися ваші опоненти, тобто холдинг компанії «Інтермет». Ваша точка зору щодо можливості клопотати? А до клопотання? Ваша точка зору щодо можливості клопотати без участі холдинг компанії «Інтермет». У мене ще один апут. До початку. Ви не даєте розглядати справу по суті. Відбуд заявляється в письмовому вигляді до початку засідання. Я не знав, що зміна пройшла і що місце судді Баранець, суддя Стратієнко. Поэтому я не подготовил. Вот у меня тоже отвод. Судья, я этого не знал. Судья Баранец, я отпускаю. Ой, извините, студенец. Я перепутал. У меня тоже отвод есть судья Стратиенко. Но я не знал это, меня не поведомило надлежным чином. Этого не было на сайте, поэтому я не подготовился. Мне нужен чат для подготовки. Это до начала, я должен сказать. Так, давайте спитаємо далі. Тобто, з вами залишається право на відвод. Колегія суддів, в іншій складі колегії, ми передали справу на розгляд палати з розгляду корпоративних спорів. Якраз ця ситуація. Ні, не ця ситуація. Судді Стратієнко з інших підстав. Добре. Скільки часу вам потрібно підготовки відбуду? Ну, так як юрист мій в трьому році, ну, мінімум сутки. Я печатати не можу тут. І в мене юридична допомога. Мені треба приїхати в Кривий Ріг, підготуватися і приїхати в Київ. Ну, це ж не обов'язково. Буду друкувати на машині на електронному пристрої. Ну, я не юрист, мені треба допомога, я не обворовував. У мене немає грошей возити сюди, туди-сюди юриста. Тому я користуюсь, у мене немає грошей, щоб він сюди їздив. Тому мені треба права допомога. І ця права допомога мені гарантується Конституцією. Я сказав, що це інші підстави. Судья Стратиенко, они заявляли отвод. Поэтому я прошу отложить судебное заседание, дать мне час для подготовки заяву провести судьи Стратиенко. С иншим писал. Колегія суддів, розглянувши ваше клопотання про надання часу для підготовки відбуду судді Стратієнко, в зв'язку з тим, що суддя Стратієнко була звільнена не тільки нещодавно і випрацьована не знала, то питання задовольняє за договором. В судовому засіданні оголошується перерва до 4 вересня 2018 року до 10 години 40 хвилин. На вашу адресу буде направлено ухвалу. Судове засідання оголошується закритим. Бачення.